Перед тим, як запрошу мого любого друга Хельге на цю сцену, хочу сказати декілька слів. Слухайте, коли ви багатієте, у вас черга з друзів. Коли ви були бідніші і стали багатшати, тобто у вас стало прибувати грошей, то до вас черга з друзів. Хіба не так? Всі хочуть дружити з вами. І коли у вас гарні часи у житті, коли все добре, коли, просто гарний час, можна насолоджуватись. Згадайте, як багато людей до війни було поряд. У кращі часи. Але часи змінилися. І дуже багато з тих, хто був поряд, їх зараз немає. Вони непогані люди, ми їх любимо, але їх немає. І Біблія говорить, пам'ятаєте, що брат той, що далеко, буває, що сусід, який поряд, буває ближчий або рідніший, ніж той брат, що далеко. Це Слово Боже. Ми нічого не вигадуємо. Амінь. І в мене багато друзів начебто було завжди, але, Хельге, за те, що я тобі вдячний, що, знаєте, коли ти озираєшся в непростий час навколо, і ти бачиш, хто поряд. І я дякую тобі за те, що ти той, хто поряд тоді, коли важкий час. Коли, просто непростий час. Ми знаємо один одного, певний період часу. І раніше, можливо, були кращі часи і кращі можливості. І ми могли робити щось, можливо, більше. Але часи змінюються, і я вдячний за те, що наше спілкування, наша дружба, вона стала. Дякую тобі, мій друже, за те, що ти поряд. Запрошуємо тебе, будь ласка, служи сьогодні нам Словом Божим. Now it's on. Oh, yes. Now we are here. Very good to be back here. Я дуже радий бути з вами тут сьогодні. I have had some great days in Pavlograd. У мене були чудові дні в Павлограді. Really nice to be with the church there, teach. Я був дуже радий провести Hang там out with час, the і people. учити, і проводити час з Go and людьми. eat together Коли ми мали можливість поїсти разом. at different rehab centers. Також мали можливість провести час в реабілітаційних центрах. And during the time there, suddenly Yuri showed up. І внезапно Юрій приїхав до нас. He came with the great news. І приїхав з дуже класними новинами. That's what we're going to be, good messengers. І це те, ким ми хочемо бути. Ми хочемо God's бути call us to добрими come with good посланниками. Бог наставив нас, щоб ми прийшли з гарними новинами. I was supposed to be somewhere else today. I don't know where. Я, можливо, міг би бути в іншому місці, я не знаю де. And so he told me, nah, it's not going to happen. А він сказав мені, ні, ти не будеш десь в Saturday іншому night, you місці. jump on a train, you come to Kiev. В суботу ти будеш їхати в And Київ you're going to stay here this morning. і будеш тут з нами And I was happy. вранці, в неділю. You Я know, був this is дуже a great place радий, to be. тому що це дуже чудове місце, щоб бути з вами. I have to admit Я маю признатися, that worship is not one of my big things. що поклоніння – це не одне з моїх найкращих сторін. Usually, if I could choose, I'll come a little late. Зазвичай, якщо я можу обирати, я би прийшов трошечки So I пізніше, don't have to sit through all that. щоб мені не прийшлось сидіти через все поклоніння, But here I прославлення. love it. Але мені сподобалось те, You have що a тут great було. worship У вас teams. дуже класна команда You have прославлення, great worship. класне поклоніння, It's great energy, дуже класна енергія. even if I don't understand a word. Навіть якщо я не розумію ні слова. So here I'll come on time. І тут я розумію, що я прийшов вчасно. Before time, Навіть до того, як все just to be почалось. sure. Щоб впевнити, що все класно буде. Very good. I'm gonna keep on very long time today. I just have to watch my clock. Я буду Yeah, сьогодні we're gonna довго keep on and проповідувати. keep Треба буде дивитися на мій годинник. Usually I like to preach not for so long time. Зазвичай мені подобається не проповідувати дуже довго. We call it grace. Ми називаємо це благодаттю. You know, it's not for my sake, it's grace for you. Це благодать не для мене, але для вас. So, but today, Але сьогодні I'm going to do what I love.
Я буду робити те, що мені And I подобається. don't care so much about you. І я не буду дуже сильно піклуватися про вас сьогодні. So I'm just going to keep going. Я буду просто продовжувати. Yes. Very good. Amen. Yes, Amen. very good. You know, when I travel around now in Ukraine, there is something that hits me. Коли я приїжджаю в Україну, є дещо, що зустрічає мене, що вражає мене. Things are very similar to home. І це дуже схоже щось те, що в мене вдома. Of course, there is no war home, Звичайно, в мене вдома немає війни, but except that, things are very similar. але окрім цього, все дуже схоже. People are so the same. Люди такі ж, як і вдома. The needs we have are just the same. Ті ж самі потреби. The worries we have, the thing that occupies us are just the same. Те, за що ми переживаємо, це все The одне і те ж focus саме. we have Ті is so similar. Той фокус, який маємо, він такий теж самий. And I think it's so funny to look at. І це досить так цікаво дивитися на це. How similar we are as people. Які схожі ми, як люди. It doesn't matter if we're here or there. Немає значення, ми тут чи там. I read newspapers from the United States. Я читаю новини з Штатів, з Америки. And I'm surprised because they're just like us. І я дивуюсь, тому що люди там, вони такі ж самі, як і ми. They read news. Вони читають новини. And they get all stressed out. І вони стресують. They don't check if it's true or not. Вони не перевіряють ці новини, правда чи ні. They jump right into it. Вони просто вірять в це, що Turn написано. up the fear not. Вони включають свій страх. And get almost paralyzed right away. І майже паралізує їх цей страх. And we just sit there and, oh, this is scary. І ми читаємо новини, і це страшно. What is going to happen? Що станеться? How are we going to survive? Як ми виживемо In the взагалі? United States, I mean, of course, the rest of the world is afraid of United States. І інша частина світу, вони точно так же бояться, як і в Америці. Imagine if they get a new president. Уявіть, якщо в них буде новий президент. Will the world fall apart? Весь світ він же розрушиться. Yes. Так, No worry. не It переживаємо. will happen. Це станеться. I have a T-shirt saying, cheer up. It's only going to get worse. В мене є футболка, на якій написано, як підбадьорся, буде все тільки гірше. But it has nothing to do with the president of America. Але це не впливає, президент Америки не впливає на це. It's all about this planet is getting old. Це все тільки про те, що ця планета, вона старішає. And you know what happens when thing gets old? І ви знаєте, що відбувається, коли щось старішає? It doesn't work very properly anymore. Воно вже не працює правильно. Of course, some people work well even when they're old. Звичайно, деякі люди, вони класно працюють, коли навіть вони But I старі. can feel that thing is not the same. Але я почуваю, що все вже не так, як було раніше. I realize that I'm getting older. Я розумію, що я старішаю, You know, I need good light. що мені потрібно класне Even to find the світло, Bible. щоб знайти Біблію. I need to underline. Мені треба щось виділяти в I моїй should have Біблії. had glasses if I should read something. Мені, може, потрібні There окуляри, the щоб other day, she прочитати had to щось. help me find the verses in the Bible because I couldn't see the numbers. Були дні, коли я допомагала Хельге знайти слова в Біблії, тому що він не мог знайти Getting слова. older. Я становлюсь старішим. My back is kind of inching me a little. Моя спина мене трошечки тривожить. I have something pinching a nerve in my back. Якісь нерви в мене тривожать там в And so I спині. feel it all the way down my leg. І я відчуваю це всі ці по всій моїй нозі. And so when I go out for a run, І коли я виходжу бігати, after I run some few kilometers, my body start warming up. і коли я пробігаю декілька кілометрів, моє тіло воно починає And розігріватися, the pain just disappears. і ця біль вона зникає. It motivates me to keep on. Це мотивує мене So I продовжувати. just run really, really slow. І я починаю бігати дуже повільно, So I can last for a long time. щоб я міг більше пробігти. Because this old body doesn't work like it's supposed to anymore. Тому що це старе тіло, воно вже не працює так, як воно має працювати. In Norway this winter we had a lot of snow. В Норвегії ми мали цієї зими дуже багато снігу. And yesterday they had a big thing in my local newspaper І вчора в моїй місцевій газеті були такі новини, where they encourage people to send in picture from the destroyed forests. де вони надихали людей відправляти фотографії з лісів. Because so many trees have broken. Тому що так багато дерев вони були зломані A lot просто. more than usual.
A lot more than usual. Набагато більше, ніж зазвичай. Because we had so much snow. Через те, що дуже багато було And I снігу. love the snow. Але я люблю сніг. I just, this wasn't a very good part of it. Але ця частина, це не була найкраща But частина. the load gets too heavy for the old trees. Але цей тягар снігу, він дуже тяжкий для дерев, для старих Everything дерев. breaks when it gets old. Все ламається, коли воно старіше. Even this planet, Навіть ця планета, our society, наше суспільство, everything is going to fall apart. все воно буде рушитися. So cheer up. Тому підбадьортесь. Nothing to worry about. Нема за що переживати. It means that the end is coming. Це означає, що кінець, він наближається. Not the real end, but the temporary end. Дуже не справжній кінець, але тимчасовий кінець. The end of sorrow, А кінець страждань, of sickness, кінець хвороб, of suffering, кінець страждань, of war. кінець війн, of воїн, death. кінець смерті. It's going to end. Це кінець. And then І після цього there will be light, буде світло, there will be love, буде любов, be good food. буде класна їжа. I love that part. Мені подобається ця That's частина. actually why I have to do exercise. Це That's the real причина, чому я маю бігати насправді. I love food. Я люблю просто їжу. Oh. And I can imagine how it's going to be when we get to heaven. І я уявляю, як це буде, коли ми прийдемо на небо. And I can eat all the beautiful things He creates Я зможу з'їсти все, що Бог створив. without having to do the pain of exercising to compensate. Навіть не потребуючи просто кучу вправ робити, щоб компенсувати це. So the big question is, Велике питання от в чому. how is it going to be right before Jesus comes? Як це буде на нашій планеті прямо перед тим, як прийде Ісус? That's what interests me. І це те, що інтересує мене. How can I know that where am I in this timeline? Як я можу розуміти, де я буду в часі? And so many people discuss. І дуже багато людей, вони Some people, they обговорюють know the це. date. Деякі люди, вони знають дату навіть. I know nothing. Але я нічого не знаю. And I see those that know the dates. І я бачу тих людей, які знають ці дати. They have wrong dates every time. І у них кожного разу неправильні дати. I mean, if somebody tells you Jesus is coming this day, І хтось каже тобі, що Ісус прийде в цей the only thing день. you can know is that's not going to happen. І єдине, що ти можеш знати, це не станеться в It цей might день. be every other time, Це може бути в будь-який інший день, but it's not going to be that day але не в той самий день, because коли the Bible кажуть. says so. Тому що Біблія не каже про We це. don't know. Те, що ми не знаємо. But Але- what Jesus do say, Але те, що Ісус справді каже He нам, talks about this in Matthew 24. Він каже нам про це в Матвія, 24 голова, 37 вірш. He talks with his disciple and they talk about how is this going to be. Він говорить до своїх учнів, він розповідає, як це все And буде. in 37 Jesus said, as it was in the day of Noah, so it will be at the coming of the Son of Man. For the days before the flood, people were eating and drinking, marrying and giving to marry, up to the day Noah entered the ark. And they knew nothing about what would happen until the day the flood came and took them all away. Так, Матвія 24:37. Бо як було за днів Ноя, так і буде і в годину приходу Сина Людського. Як було в ті дні перед потопом, люди їли, пили, одружувались, виходили заміж аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег. І ніхто не знав, доки не прийшов потоп і не знищив усіх. And then he continues. І потім він продовжує. This is the way it will be. Це те, як це буде. 2 men will be out on the field. 2 людей будуть в полі, One will be gone. один зникне, One will be left. а один залишиться. 2 women will be doing something. 2 жінки, вони будуть робити щось. One will be gone, the other one will be left. Одна буде вознесена, інша залишиться. 2 people will be sleeping in the same bed. 2 людей будуть спати в одному ліжку. One will wake up alone. Один прокинеться одним, Where did the other one go? а де інший. And it will be a big І surprise. це буде дуже велике здивування. Maybe for some seconds. Можливо, це станеться за секунди. But very fast people will realize what have happened. Але дуже швидко люди зрозуміють, що відбулося. And they will start to blaming some people. І вони почнуть звинувачувати інших And maybe they людей. will start to blaming God. І, можливо, вони почнуть звинувачувати Бога. At least it's not their fault. Але це не буде їх вина.
Because when thing goes wrong, Тому що коли все йде не так, як має, whose fault is that? чия це вина? Is it my fault Це моя вина? or is it somebody else? Або, може, це чиясь інша провина? If it's my fault, Якщо це моя провина, I have a problem. в мене є проблема, Then I have to fix it. тоді мені треба щось змінити. If I can blame it on somebody else, Але якщо я можу покласти цю провину на когось іншого, problem solved. проблеми немає It's більше. the easiest way for me. Це просто найлегший спосіб And для that's how мене. we do a lot of time. І це те, як ми часто чинимо. I don't know if you have seen this, but of course you have. And there is so much this new big thing, influencers. І я не знаю, чи чули ви про це, але є такий тип людей зараз, це інфлюенсери, такі люди, які впливають. I am so impressed. Я просто в шоці. How some young people Як молоді люди, that have not experienced anything in life які не мають досвіду ні в чому в житті, except makeup, окрім мейкапу, fancy clothes, класного одягу and silicone, і силікону. are able to be influencers. Як вони можуть впливати на людей? Як вони можуть бути інфлюенсерами? And the whole world is listening to them. І весь світ просто The слухає young їх. generation, they admire them. І молоде покоління, вони просто насолоджуються And they are цим. so stupid. І вони такі тупі, That's my opinion, though. I know. на мою думку. In Scandinavia, we have a lot of this environmental thing going on. І в Скандинавії у нас дуже такий тренд зараз про довкілля. So we have got political parties that work for environmental things to save the world. І в нас є політичні партії, навіть які настроєні на те, щоб рятувати світ. And I mean, God gave us responsibility to take care of this planet. І Бог дав нам відповідальність піклуватися про цю планету. He don't tell us to abuse. Він не каже нам робити щось погане з He tells планетою. us to take care of. Він каже нам піклуватись про неї, So we're not going to be stupid. щоб ми не були тупими. But now it has become a kind of a fancy thing. Але зараз це щось таке трендове. So one of our politicians, І один із наших політиків, I mean, this is a serious politician, a little up in the system, це серйозний такий політик, він знаходиться в уряді, tell people to stop go out fishing. і він каже людям не йти більше і не рибалити. It's not good that they kill the fish. Це не добре, якщо вони вбивають рибу. If they want to eat fish, they can go in the store like she does. Якщо вони хочуть піти поїсти рибу, вони можуть піти в магазин і купити там її. Where does she think the fish come from? Але звідки вона думає, риба взагалі з'являється там в She think магазині? they produce the fish in the back of the store? Вони, може, думають, що там ззаду десь за магазином цю рибу там якось придумають. And a lot of people admire, yeah, that's true. І That's дуже true. багато людей, так, правда, In молодець. Sweden, a politician said, we have to tax the sailboats. В Швеції політик сказав, що нам треба покласти налог на лодки, які продають рибу. Because they are blocking the wind for the wind turbines. На лодки, тому що вони блокують вітер. Influencers. Люди, які впливають, They become інфлюенсери, heroes. вони стають And the героями. whole world is start to look at them. І весь світ, він дивиться на And they них. get, what they say is so important. І те, що вони кажуть, це так важливо. And at least they feel they are very important. Але вони відчувають, що вони дуже важливу роботу роблять. But maybe we should look at somebody else. Але, можливо, нам треба дивитись на когось іншого. For example, here in Ukraine, Наприклад, тут, в Україні, at the borders, на кордоні, there is some people that you're never going to meet. є люди, яких ми ніколи, можливо, не зустрінемо. If you don't walk along the memory walls, you will never see their pictures. Якщо ми не пройдемо вздовж стіни пам'яті, ми, можливо, ніколи не побачимо їх фотографії. Nobody listens to what they say, Ніхто не слухає те, що вони кажуть, but we are sleeping well because they are there. але ми добре спимо вдома, тому що вони там. They are really influencing our life І вони, насправді, ті, які впливають на наше життя. because they're doing something. Тому що вони роблять щось. They're not just saying something. Вони не просто кажуть They're щось. not sitting online. Вони не просто taking сидять в fancy інтернеті, pictures. роблять класні фотографії. They're out there Вони там, in the very front, на фронті, changing this world, міняючи цей світ, sacrificing their lives to do it, жертвуючи своїми життями, sacrificing their health to do it. жертвуючи своїм здоров'ям, щоб зробити це.
But in the day of Noah, Але в дні Ноя we can read about that in Genesis. ми читаємо про це в Бутті. Genesis chapter 6. Ми читаємо про це в Бутті 6 And we're not going to read a глава. whole story about Noah. We're just going to take a part of it. Ми не будемо читати всю історію про Actually, the Ноя. introduction of it, Ми трошечки спочатку прочитаємо verse лише. 5 to 8. З 5 по 8 You can just read вірш. it. I don't have І to. бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. І промовив Господь: зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив. You see, there is a consequence of everything we do. Є послідствия всього того, що ми робимо. In the beginning, Спочатку man started to focus on evil. людина почала фокусуватися на злі. What was their evil thinking? І що було це зло? It wasn't to treat their desire to treat everybody else bad. Це не було про те, щоб відносити до всього просто погано. No, that's not their main goal. Це не була їхня основна мета. The main goal was to treat themselves well. Основна мета була в тому, щоб відносити до себе добре. Give me. Дайте мені. I want. Я хочу. Honor me. Поклоняйтесь Let me мені. feel special. Дозвольте мені почувати себе I am особливим. special. Я I є deserve. особливий, я заслуговую цього всього. Society, they should give me because I deserve. Суспільство воно має дати мені більше, тому що я заслуговую. Just me being here make everybody owe me. І просто через те, що я тут, всі повинні мені Because щось. I am so great. Тому що я такий класний. And then you start to do things that sacrifice everybody else and this is what happened. І після цього людина вона починає жертвувати всім іншим, всіми They were іншими drinking, людьми. having a good time. Просто проводити didn't care about класний час, не піклуватися ні про що у So God світі. said, well, now it's finished. I'm not going to deal with this. І я не буду більше робити те, що Бог каже, що треба But then робити. Noah and his family, they got grace. Але після цього Ной і його сім'я, вони отримують благодать. Because they were different people, they were sticking out. Тому що вони були іншими людьми, вони There was відрізнялися. something special with them. Щось було особливе в них. And I'm sure people understood that. І я впевнений, що люди розуміли це. I'm sure that people could see it. Я впевнений, що люди могли бачити це. Later on in the Bible, when the law comes, І пізніше, після цього, коли there is law about slaves. і був такий закон про рабів. And people sometimes had to sell themselves as slaves. І люди іноді вони продавали себе як раби. If they were not able to pay, somebody else would sometimes make them slaves. Або, наприклад, коли вони не могли за що заплатити, хтось інший мог взяти їх як рабів собі. I don't know how you feel, Я не знаю, як ви but почуваєтесь, sometimes we are slaves too. але іноді ми також можемо бути рабами. We are so locked down in different things Ми так зачинені в якісь речах, that we are not masters of our own life anymore. Що ми- Somebody else make decisions. що ми більше не володуємо своїм життям, що хтось інший робить рішення за нас. It can be addiction of drugs. Це може бути залежність від наркотиків, And that's the easy thing. і це дуже просто. Some people hide behind work. Деякі люди, вони прячуться за роботою. Some people, they will hide about different things. Деякі люди, вони прячуться за якимись іншими речами. And they can't avoid it І вони не можуть уникнути because they're цього. slaves. They can't control it anymore. Тому що вони раби, вони не можуть це контролювати більше. But in the Bible, when God talked about slaves and the rules of slaves, Але в Біблії, коли Бог каже він про рабів, He said, when you sell your life, when you take in a slave, і Бог каже, коли ти продаєш своє життя, коли ти стаєш it's рабом, only going to be for a certain amount of years. це буде лише на якусь кількість років. And then you have to set your slave free. І після цього тобі треба відпустити свого раба. So nobody's going to be a slave for life. Щоб ніхто на цьому житті не був все життя рабом. It's something you do to pay off debt, Це те, що ми робимо, щоб заплатити якийсь борг, to get something you really want. щоб отримати те, що ти правда хочеш. It's a practical thing. Це практична така річ була. Kind of in our day, like a loan in the bank. Це як кредит в банку.
And then after so many years, it's going to be over. You're going to be free. І через декілька років це буде закінчено, і ти будеш вже вільним. But then in the law, it says something strange. Але в законі потім написано десь щось таке дивне. It said, if your slave do not want to leave you, if you don't want to be free, І написано, якщо твій раб, він не хоче покинути тебе, якщо він не хоче бути вільним, you can take this tool into the door, ти можеш взяти, punch a hole in his ear, пробити йому вухо and put in a ring. і вставити туди кільце. And so when people walked at the market, І коли люди будуть йти по ринку, every now and then, sometimes at the market they see people with a ring in their ear. іноді на ринку вони бачать людину з кільцем в усі. Maybe a stupid person. Можливо, це такий, як це сказати, глупа That людина, gives up the right for his own life. яка віддала своє життя. Or the other option, Або інше. a great master. Це такий добра людина, добрий That treat them господар, so well, який так добре до нього відносився, that they acknowledge that I am not able to master my own life. що ці люди, ці раби, вони признали, що от я не можу господарювати своїм I'm життям, not able to take care of myself я не можу піклуватися про себе, in the way that my master does. точно так же, як мій господар піклується про I мене. acknowledge that he does a better job than me. Я признаю, що він краще піклується про мене, ніж я So when people сам. came with a ring in their ear, І коли люди бачили цих людей з кільцем в it was усі, one of two. це було одне з двох. They were stupid, Або вони були тупі, or their master were great. або їх господар був таким класним. They were marked. Вони були позначені до кінця свого життя. And I believe Noah, І я вірю, що Ной, he was marked by God. він також був позначений самим And Богом. God gives him this tremendous task Бог дає йому це дуже складне to завдання, build this enormous boat up in the mountain. щоб побудувати цю величезну And he start to build. лодку. І він починає її будувати. And the stories, we know the story. І ми знаємо історію. The boat is enormous. Ми знаємо, що ця лодка, вона просто 130 здоровенна. meter long or something. 130 метрів приблизно. I think it's about there. Приблизно так. That is as long as the memory wall is up at the old church here in Kiev. Приблизно з такої довжини, як в нас стіна пам'яті в Києві. Last time I was here, I walked, I filmed the whole wall. Останній раз, коли я був в Києві, я пройшов всю стіну пам'яті. And I walked it up, 1, 2. І я йшов 1, 2. I came to 138. І я пройшов 138 кроків. It's a big boat. Це дуже велика лодка була. Up on the mountain. На горі. God told him to do something strange. І Бог сказав йому зробити щось дуже дивне. And everybody was talking about it down in the village. І всі говорили про це в селі, там, де він Have you проживав. heard Noah? He's up on a mountain building a boat. А ви чули, що там Ной This будує crazy лодку? guy. Такий трошечки дивний They took хлопець. their Sunday walk up there and look at him. І вони ходили там по Oh, неділям, they можливо, say, "Oh, дивились look на at нього. this О, idiot." подивіться на цього ідіота. Some people say, Noah, this is not God. І деякі люди казали, Ной, це не Бог тобі He will сказав. never kill all mankind. Він ніколи не вб'є все He loves людство. everybody. Він любить всіх. Everything is fine. Все добре. What you do, don't get any consequences. І те, що ти робиш, це не буде потрібно взагалі. Others said, no, this is not God. І другі люди, вони казали, ні, це не Because God Бог. have never done this before. Тому що Бог не робив цього до цього. You know, he always do what he always done. І він робить все завжди те, що він вже робив. If we have a new song, it's not going to be God. Якщо в нас нова пісня, це не Бог. If we change the instrument, no, it can't be God. Якщо ми міняємо музикальні інструменти, це не Бог. Like our curtains is made by God. Наші штори, вони зроблені We Богом. cannot change anything. Ми не можемо нічого Thing has to змінювати. be like it had always been. Все має бути як завжди. And then some people from the outside, І через деякий час люди, they will say, you know what, I support you. і деякі люди кажуть, я підтримую тебе. I'd love to be part of what you're doing, Мені подобається бути частиною того, що ти робиш. but I'm afraid what people's going to tell. Але я боюсь про те, що будуть люди казати про мене. So here I have something for you. І ось в мене є щось для тебе. Just don't tell anybody. Просто нікому не кажи. And they sneak away. І вони просто втікають.
And as years go by, and Noah built this huge boat, it's about to finish. І люди проходять, і вони бачать, що там велика лодка, яку Ной майже закінчує. The rumors start to go into town again. І слухи, вони починають ходити по And місту the boat знову. is about to get finished. І ця лодка, вона вже майже закінчена. And everybody know the truth. І всі знають правду. Because all the time when I've been out looking at this boat, Тому що постійно вони through дивилися на all цю these лодку. years, people have talked about it. Весь цей час люди говорили про Because це. when people came up, Тому що коли люди приходили, Noah would tell them, Ной казав їм, you have to change your life. вам треба змінити своє життя. You have to do something different. Вам треба щось зробити по-іншому. God has a way for you. У Бога є шлях до вас. He loves you. Він любить вас. He cares Він about you. піклується про вас. He wants to save you. Він хоче And врятувати He is вас. making a way. І він робить цей шлях. But you have to do some Але нам changes. треба щось змінити. But people rejected Але люди відвергали його. because it wasn't the easy way. Тому що це не був простий шлях. You see, when the devil gives us something, І ко- offers something, Коли диявол, він пропонує нам щось, we get the product first, ми отримуємо цей and we get the продукт, price і after. після цього ми платимо ціну. You know, I love food. Мені подобається їжа. And if I can get a good steak, І якщо в мене я можу отримати класний стейк, oh, I love it. And one day, I'm in the United States, одного дня я був в Америці, in the city of Philadelphia, в Філадельфії. and I'm there with a friend, І я був там з моїм другом, and they say, today we're going to eat a really good steak. і вони сказали, сьогодні ми будемо їсти суперкласний стейк. This is one of the top 10 steak restaurants in the United States. Це буде один з 10 найкращих місць з стейками в Америці. Oh, and my expectations, they go, І мої очікування, вони були просто такі this величезні. is going to be my day. Це буде мій день. And we sit down in this fancy restaurant. І ми сідаємо в цей класний It's high up ресторан. in some building with a great view. Це було високо на якомусь будівлі, Everything тому is дуже perfect. класний вид, все було Big steak ідеально. knives. Великі такі ножі. Oh, everything is set for a perfect evening. Все було для ідеального вечора. And then the waiter come with a menu. І після цього офіціант приходить з меню, And right away there is something that, makes me think. і в щось в цей момент я задумався трошки. There is something there that is different, Є щось тут, що по-іншому, that make me worry a little, що змусило мене трошечки переживати, because there is no price. тому що там не було ціни. It doesn't say what thing costs. Не написано, скільки все коштує. So I asked my friend, І я запитав мого друга, and he says, if you have to know the price, you can't afford to eat here. і він каже, якщо ти будеш знати ціну, ти не зможеш собі дозволити поїсти тут. Well, now we're sitting here. І тут я от сиджу, We have так? reserved table, everything. It's embarrassing to pull out. У нас такий все стол вже накритий, дуже, дуже дивно було б відказатися і просто піти. So I ordered the smallest piece of meat there І is. я замовив найменший кусочок м'яса. Well, I believe it's going to be the cheapest thing there is. І я вірив, що це буде найдешевше, що я там замовлю. And the waiter say, well, what extra do you have? Because it comes with nothing. І офіціант, він запитав мене, що ти ще ви хочете тут Vegetables is покласти? extra, potatoes are extra, sauce are extra. Картопля, овочі, все треба заплатити було за все це. I'm here for the meat. I'll Я just такий, take the steak. ні, я просто м'ясо хочу сьогодні. And I ate a good steak. Я їм цей дуже класний стейк. And it was good all the way until the bill came. І цей стейк був чудовий до того моменту, поки не прийшов рахунок. It wasn't good at all anymore. Рахунок вже не був чудовим. For a small piece of meat, За маленький шматочок м'яса they were charging $100. $100. I was about to die. Я майже помер там просто. That's the devil. Це диявол просто. He will give you what you dream about. Він дасть тобі те, про що ти мрієш. And then afterwards, when you used it, when you consumed it, А після того, як ти вже з'їш це, отримаєш це, he will pull up the price. він поставить свій цінник.
You know, people that start with drugs, І люди, які починають наркотиками, they love it in the beginning Їм because подо- it gives a kick. їм подобається це спочатку, тому що це приносить якесь задоволення. A little later comes the price. Але після цього приходить ціна. You don't have control over your life anymore. Після цього в тебе вже ти не контролюєш своє життя. The same thing happened with money. І те ж саме відбувається з We грошами. pray God to bless us so we can win the lottery. Ми просимо, щоб Бог благословив нас, щоб ми виграли лотерею. If we get a lot of money and we're not prepared, we don't have character to carry it. Але якщо ми виграємо багато грошей, в нас немає характеру, щоб ці гроші використати. You can see, they even have made TV programs about people that win lottery. І ми це бачимо в телевізорі про людей, які виграють лотереї. Most of them have one thing in common. У більшості цих людей є щось спільне. They end up bankrupt, Вони закінчують як банкроти, divorced, вони розлучаються with no relations to their own children. і без відносин зі своїми дітьми. Miserable lives. Просто жахливе життя. A great amount of money Величезна сума грошей. is not a blessing. Це не благословіння It's завжди. a curse if you're not trained to or capable of managing it. Це прокляття, якщо ми не маємо характеру, щоб менеджити ці гроші. So many times I said to God, І дуже часто я кажу Богу: thank you for not giving me what I prayed for. дякую тобі за те, що ти не дав мені те, про що я молився. Because as I get older, Тому що коли я становлюсь старішою, I realize that my character is not good enough. я розумію, що мій характер, він It не would change ідеальний. my life. Це і змінило б моє життя. It's the devil. Це диявол. When God tells us something, Коли Бог каже нам щось, He gives us the price first. Він ставить нам спершу ціну. And then you get the product. А після цього ти вже отримуєш продукт. And so when you pay the І price, коли ми вже платимо ціну, you realize that you're in for a bargain. ми розуміємо, що ми отримуємо класну зділку. You realize this is not about the product. Ми розуміємо, що це не про продукт, This is about relationship. це про відносини. I don't know how many nights I have spent in New York. Я не знаю, скільки ночей я провів в Нью-Йорку. Most of my friends dream about going to New York І дуже багато моїх друзів, вони мріють про те, щоб because they поїхати в see Нью-Йорк. TV, Тому що вони бачать це see the movies, по the TV телевізору, series. бачать в серіалах, фільмах. And you know, I have been there many times. І я був там дуже багато разів. It's not about the city. І це не про місто. It's about who you experience it with. Це те, про що ти переживаєш там. I mean, I'd rather go to Irpin with some good friends Я би краще поїхав в Ірпінь з класними друзями, than New York alone. ніж в Нью-Йорк поїхав би один. It's not about the place. Це не про місце. It's about the relationship. Це про відносини. That's who God is. Це те, про що хто It's Бог not є. about the price. Бог – це не про It's about ціну, to get. це про те, що ми отримуємо. God tell you to be faithful. Бог каже нам бути вірними. And you get the price of stability and peace. І ми отримуємо цю ціну стабільності і миру. The devil tells you to be not faithful. Диявол каже нам бути невірними, And there is chaos in your life. і буде хаос в твоєму житті. And that's how people were living in the day of Noah. І це те, як люди жили в часи They Ноя. choose the easy way. Вони обрали легкий шлях. They had influencers telling them, do this, do that. Там були інфлюенсери, які казали їм робити Don't це, think і about це. Не consequences, думайте enjoy про life. послідствия, насолоджуйтесь своїм життям. And they don't sell the price. І вони не бачили цю ціну. Eat this, buy that. Їж це, купуй те. And sometimes we get fooled. І іноді ми наповнюємось. And there is so many examples. I'm going to take one more. I love this. There is a guy that asked me, in Norway we have fish oil. You eat fish oil here? Very healthy. Є хлопець в Норвегії, який продає риб'ячий жир. When we are young, our parents force us to eat fish oil. Коли ми були маленькими, наші батьки, вони змушували нас пити цей риб'ячий жир. Big punishment for to be a child and eat fish oil. Це просто наказання бути дитиною і їсти цей The риб'ячий smell is жир. like, Цей запах, він же and жахливий. the consistency, everything is like. І все консистенція, все просто жахливо. It's first after you've done it for a while, you realize it's good for your body. І після того, як ти робиш це довго, ти Short розумієш, amount of pain що for a lot of це benefits. робить добре для твого тіла. Це мало болі і дуже багато користі. But the great guy, a great mind, he realized he can make a big money.
Але цей хлопець, він заробляє багато грошей на цьому. If he water it out and make it 50-50. Ем, If he water it out. Well, the fish oil. If he makes 50-50 with something else. Якщо він, наприклад, розбавляє цю риб'ячий жир з водою, він отримує ще більше грошей. And he put in some tutti-frutti tastes. І може додавати туди також такі різні смаки Because then фруктові. it tastes better. І буде краще смакувати. And he quadrupled the price. І він може в 4 рази повишати ціну. Because now через it's це. very, very special fish oil. Тому що після цього це буде просто With tutti-frutti особливий taste. риб'ячий жир з таким туті-фруті смаком. And so some guys ask me if I can bring that to them because it's produced in Norway. І деякі люди запитали, чи можу я це привезти, тому що воно зроблено в Норвегії. Because the doctor said that it was very, very good. І лікаря кажуть, що це дуже класна олія. So I looked it up online and I found out it was 50-50. І я подивився в онлайн, і я подивився, яка там ціна. So I said, why don't I just bring you some regular fish oil? І я запитав, і я подивився, що там 50% води, 50% жиру. Я It's запитав, no tutti-frutti. чому не просто жир тобі привезти A риб'ячий? lot of time tutti-frutti it's spelled something, chemicals. І дуже часто там, де додати ці туті-фруті смаки, то там дуже багато хімікатів. I don't know why that is so good for you. І я не знаю, чому це так добре для тебе, чому ця людина попросила You're not мене. going to get 50-50, you're going to get 100. В- You're not going to get 50-50, you're going to get 100% fish oil. І я запитав, чому тобі не провести просто риб'ячий жир? Там не буде 50% води, 50% жиру, там буде просто 100% жиру. And a quarter of the price. І буде менша ціна. And my friend said, no. І мій друг сказав, ні. My doctor said this was the best. Доктор сказав, що це найкращий. So who are your doctor? І хто твій лікар? He is the one that has the license to import this to my country. І він був тим лікарем, в якого була ліцензія, щоб імпортувати це в країну. But I don't trust him because maybe he's making some fake with it, so maybe you can bring it from Norway so I get the real. Але я не довіряю йому, тому що він же імпортує, можливо, він щось таке інше там імпортує. Тому я попрошу тебе, щоб, може, ти мені привезеш щось натуральне. So you don't trust that your doctor don't mess up your products. Тобто ти не довіряєш своєму лікарю, But you trust him when he say this is much better product than everything else, than the real thing. але ти довіряєш тому хлопцю, який робить це і каже, що це краще. Well, okay, they paid for it. Добре, вони заплатили за I це. brought it. Я привіз. It's their choice. Це був їхній вибір. That's how we are. Це те, які ми є. But God isn't like that. He tells us to do the simple thing. Але Бог, він не такий, він каже нам робити прості речі. After many years when Noah had finished building the ark, І через багато років, коли Ной, він закінчив будувати свою лодку, ковчег, God told him to enter with his family. Бог сказав йому зайти туди з своєю And he сім'єю. would send all these animals to come in. І також Бог послав всіх тварин, щоб вони зайшли туди. The villages around the ark could see miracles. І ці поселення навколо ковчега, вони бачили чудеса. They were sitting outside drinking tea Вони сиділи там, пили in чай the morning, вранці. having a good day, У них був класний день. and then suddenly two lions came walking by. І тут вони бачать 2 леви просто проходять. Very unusual. Дуже незвичайно. And then 2 sheep were coming after them. І після цього 2 обізяни проходять. 2 tigers and 2 pigs. 2 тигра, а потім 2 свині. Cats and mouse and dogs. Коти, миші, собаки. All these animals from all over the world is coming steaming into this mountain. Всі ці тварини, вони просто йшли туди нагору. Imagine people talking. Уявіть, що люди говорять. I saw an elephant today. Я сьогодні бачив слона. Oh, you don't impress me. I saw a giraffe. А я бачив жирафа. Miracles after miracles after І miracles. там були люди, бачили чудеса. But still, they didn't repent. Але досі вони не покаялися. They choose to continue drinking their tea, talking. Вони обрали продовжувати пити свій чай і говорити. Until the day God closed the door. До того моменту, коли Бог закрив двері. Now it's too late. А зараз вже було дуже пізно. Every day Кожного дня here in Ukraine, в Україні people can see miracles. люди бачать чудеса.
The last week I visited 2 rehab centers. Минулому тижні я був в 2 реабілітаційних There were центрах. so many people there Там було так багато людей. that have voluntarily started to destroy their lives with drugs. Це були люди, які добровільно почали розрушати своє життя наркотиками. Being tied into slavery. І вони почали бути рабами. As their life and their body has been destroyed totally. Після того, як їх тіло, вони всі були розрушені And when there повністю. is no more hope, І не було вже ніякої надії. the whole world, I give up. They Весь- don't care anymore. Весь світ, він просто відвернувся від Everybody них. know that you cannot change this. Всі знають, що ти не можеш це змінити. Everybody know that a real bad drug addict is gone. Всі знають, що ти It's просто just time before they жахливий die. наркоман, і це було It's просто час impossible до to твоєї heal and get up смерті. to normal Це again. неможливо зцілити цю людину, щоб він знову став нормальним. Well, all over Ukraine, Але по всій Україні churches are running rehab centers в церквах відкриті реабілітаційні центри, where people give their life to Jesus, де люди віддають своє життя where Ісусу, they are transformed, де люди змінюють своє життя, where they get new experiences, де люди отримують новий досвід, and people can see. і люди це бачать. Did you see that? А ти бачив це? Wasn't that the guy, А це наче не той the хлопець, hopeless one? а той, у кого не було надії. Wasn't that the lady that was living down there under? What happened? А це не жінка, яка там жила десь на вулиці. Що сталося з нею? This is impossible. Це неможливо. And then they go like, okay. І після цього люди, окей. Instead of saying, what more? What's next? Замість того, щоб сказати, а що сталося, що вплинуло на When це, the rain started що to далі, pour коли дощ почав йти in this world, в цьому people were світі. listening to the rain and said, oh, it looked like a heavy rain. І в цьому світі от люди дивляться на дощ, виглядає, як буде дуже After сильний 3 дощ. days, this is kind of strange. А через 3 дні це було вже трошечки дивно для тих Some людей. people say maybe there is something with what Noah told us. Деякі люди думали такі, не знаю, може хтось нам щось не сказав, що там буде. After 7 days, the waters start rising. 7 днів, і вода починає The ground підніматися. can't take it anymore. І люди не можуть це вже більше витримувати. Some people climb up to their roofs Деякі люди залазять на свої криші, and they say, no, і вони сидять там. I don't believe in God. Я не вірю в Бога. I don't believe in Noah. Я не вірю в Ноя. I'm not going. Я нікуди не піду. I'm going to continue like I always did. Я буду продовжувати так, як Even я if завжди I'm not able to продовжував. go to work. Навіть якщо я не можу піти на Even роботу if I can't сьогодні. go down because it's water all over Навіть the якщо я place. не можу спуститися, і тому що там води I'm staying купа, here. я буду залишатися тут. And there they stay. І вони залишились. Other people run for the ark. Інші люди, вони біжали до ковчегу. And Noah sees them. А Ной бачив їх. And he's joyful. І він радів. Finally, somebody is reacting. Він радів за те, що в той момент хтось йому повірив. It's just that he can't open the door. Але він просто не міг відчинити двері. It's too late. Було дуже пізно. The choice, Ті люди зробили it свій has been вибір. made. Everything has been, it's over. Все було вже закінчено. We have to make choices every day. Нам треба робити вибір кожного дня. As God has called us to be His ambassadors, Так, як Бог призвав нас бути своїми представниками. as God has called us to be His priests, Так, як Бог призвав нас бути своїми священниками. as He has made us being His children. Він зробив нас своїми дітьми. This planet is getting old. Ця планета, вона старішає. Time is almost over. І час, він закінчується. It's going to get worse. Буде ставати гірше. And it's great news for І us. це дуже добрі новини для Because it нас. means that we are about to go home. Тому що це означає, що ми підемо додому. But at the same time, we have an opportunity. Але в той же час ми маємо можливість. The door is still open. Двері, вони досі відчинені. And we can help people to come in. І ми можемо допомогти людям зайти. And that's what God called us to do. І це те, до чого призиває нас Господь. A girl asked me her last weekend, I think, last weekend I was preaching somewhere. На минулому тижні я десь проповідував. And a girl asked me how I got my calling. І дівчина запитала мене, як я отримав своє покликання. How God called me to mission. Як Бог покликав мене для місії. And it's very easy. It was very easy. І це було дуже просто. I was sitting home reading my Bible. Я читав вдома в Біблію. And in my Bible I was reading, go therefore out. І в Біблії я прочитав «Іди».
And so I thought, okay. І я сказав, окей. I said, okay, so I left. І я пішов. It wasn't a voice coming, Це не був голос, який там зійшов з неба. something mysterious, Щось таке, writing on the wall, щось написано на стіні було. floating on a sky, Щось on a cloud. літало, може, там на облачці. A lot of time that's what we expect. Це дуже часто, що ми We're очікуємо. waiting for God to do a miracle. Ми очікуємо, що Бог він зробить якесь And he чудо. says, here you got the scripture. А Бог каже, ось в тебе є You got Біблія. everything you need. В тебе є все, що I тобі told you what to потрібно. do. Я сказав тобі, що робити. Now it's your time. І це зараз твій час. How are you going to deal with it? І тобі треба щось робити з The цим. door is open. Двері, вони відчинені. Come here. Заходь. Let's do it. Давай зробимо це. And we're like, yeah, І ми такі, ні. you have to do something. Боже, тобі треба щось зробити таке велике. No, not in my life. Не в моєму житті. I've experienced some great things. Я переживав дуже класні речі. But when I have made decisions, Але коли я приймав рішення, except one time, окрім одного разу, it has not been anything special. It has not been special at all. один раз це не було нічого унікального. When a church called me Коли церква to покликала be мене, missionary in Paraguay, щоб я був місіонером в Парагваї, I prayed я and молився, I prayed я молився, and I prayed я молився, and I didn't feel anything. і я нічого не відчував. I didn't feel yes, I didn't feel no. Я не відчував ні да, ні ні. I talked to pastors after pastor to get advice. Я говорив з дуже багатьма пасторами, щоб отримати консультацію. Somebody say stay home. Хтось казав, залишайся вдома. Somebody say go. Хтось казав, йди. Total confusion. І це було просто жахливо. Why couldn't there be an agreement? Чому вони не могли просто домовитися всі? So finally, І в кінці кінців I had to make the Bible decide. мені треба було, щоб Біблія And вирішувала. what did the Bible say? І що було написано в Біблії? Okay, I'm going. Так, я їду. And I did. І я поїхав. The only time Один єдиний раз I experienced something special я переживав щось унікальне. was the first time I got called to something specific. Це було один раз, коли я був покликаний до чогось конкретного. I had moved back to my hometown. Я повернувся вже I've been 3 додому. years in Bible school. Я був 3 роки в біблійній школі. I just finished a year in the military. Я також закінчив рік в армії. And then I moved back to my hometown. Після цього я поїхав назад додому. And we started to pray, some young people. І ми з молодими людьми We почали read the Bible молитися, ми together, we читали had communion Біблію. together, Ми мали and таке, we challenged God, ми молились до Бога. and things started to happen. І щось почало Young відбуватися. people started to accept Christ. Молоді люди почали приймати Христа. In some few months, we went from 25, 30 young people to several hundreds. Через декілька місяців ми просто від 30 людей досягли 200 людей. And I was in front of this. І я був попереду цього всього. I was feeling good. I was doing good. Я так добре почував I was себе. in the mood. Я просто був в класному настрої. People were listening to me. Люди слухали мене. Perfect. Це було ідеально все. Then somebody said, Helge, we would like you to be a youth pastor in a village in Denmark. І після цього мені сказали: Хельга, ми хочемо, щоб ти став молодіжним пастором в Данії. Well, I'm more a city guy. А я більше такий міський хлопець. So they told me to at least take a weekend and go and visit them. Але мені сказали, хоча б поїхати туди на вихідні і подивитися. So I did. I took the boat to Denmark. І я поїхав на лодці, я поплив у When I came to the Данію. harbor, a couple picked me up. Я переїхав в цей порт, і And мене they там drove me сім'я far зустріла. out in nowhere. І вони відвезли мене дуже далеко кудись. And as we were driving, there was farms all over. It was smelling І farms. коли ми їхали, там були ферми, пахло все фермами. And suddenly there were some few houses. І там було декілька будівель. And there was a crossing with a traffic light. І там було також світлофор. And they say, here it is. This І він is сказав: it. все, ми приїхали. We want you to be a youth pastor here. Ми хочемо, щоб ти тут був молодіжним пастором. The church has 23 members with you. В церкві там 23 члени церкви If you з тобою. And so we cannot pay you. І ми не можемо заплатити тобі також. And so after being there a week, Через тиждень I said,
I'm not coming, thank you. Я сказав, я не приїду, дякую. And so they told me, can you please pray about it? І він сказав, можеш, будь ласка, може, помолишся ще про And of це? course, I'm a Christian, so I will pray. І я сказав, так, звичайно, я ж віруючий, я помолюсь, звичайно. So I went on the ferry back to Norway. І я поїхав на цьому пароплаві And as I додому, don't like to lie, і мені не подобається брехати. I decided I'm going to pray about this. Я вирішив, що я помолюсь все ж таки So про I це. said, God, if you want me to Denmark, І я сказав, Бог, якщо ти хочеш, щоб я був там в you Данії, have to show me. Amen. тобі треба показати мені. Амінь. So now I prayed. І я помолився тепер. And then it was rolled out. I finished. Все, я закінчив. And I was lucky Я просто, мені because I дуже knew that's пощасливо. not going to be my miserable life. І я знав, що це не буде, я не поїду туди. Next weekend, I was home in town. На наступний тиждень я вже був We had a вдома. great meeting in our church. У нас була класна зустріч в And церкві. a guy that I haven't seen for years, he was coming. І хлопець, якого я не бачив декілька років, він And he said, прийшов. Helge, God has told me to talk to you. І він сказав, Бог сказав мені поговорити з So тобою. we found a place where you can be in quiet. І ми знайшли місце, де ми можемо в тиші поговорити. And he said, God has told me you're going to go to Denmark. І він сказав, Бог сказав мені, що тобі треба їхати в Данію. Not because you are very good and you're going to be successful, Не через те, що ти дуже класний і ти будеш там успішним, but because he needs to learn you something. але тому, що він хоче навчити тебе дечого. So I said, okay, God, Я сказав, добре, Бог. there is no way he could know. Не було такого, не було ніяких варіантів, що він міг знати про This це. got to be you. Це має бути ти. So I called them І я подзвонив їм and said, I've prayed. і сказав, я помолився, God have answered. і Бог відповів мені. I'm coming. Я приїду. How am I going to survive? Як я буду виживати? And they said, oh, we have got a job for you. І вони сказали, у нас є робота для тебе. It's really, really low paid, Дуже малооплачуємо, but you will be able to survive. але ти зможеш виживати. It's at a potato farm. A potato farm. А це була ферма, картопляна ферма. You're going to clean and sort potatoes and pack potatoes Ти будеш сортувати картоплю 8 hours a day, 8 годин в день, and you're just going to make enough to survive. і тобі буде просто достатньо на те, щоб виживати. Okay, if that's what God has, that's what God has. Я думав, добре, якщо це те, що є у Бога, це те, що в нього є. So I said, I'm coming. І я сказав, я приїду. Then something strange happened. І після цього щось дуже дивне My відбулося. pastor in this big church Мій пастор з дуже великої церкви, come and see, he tells me, Helge, він сказав мені, Хельге, we can see how God is doing something here. ми бачимо, що Бог щось робить тут. Oh, there is so many young people coming. Так багато молодих людей вони приходять. For the first time, we have decided we want to hire a youth pastor. І перший раз ми вирішили, що ми хочемо найняти молодіжного пастора. And we want that to be І you. ми хочемо, щоб це був ти. And I said, sorry. А я сказав, вибачте. I just said yes to go to Я Denmark. тільки сказав так, що я поїду в And Данію. I thought, what kind of idiot am I? І я подумав, який же я ідіот. I'm in this big church with all this money. Я тут в великій церкві, All багато these грошей, opportunities. багато можливостей. And now I'm going to this tiny little village church where it smells cow. А зараз я їду просто в село в Данії, там, де пахне коровами. And they don't have any money. І там немає грошей взагалі. But I said no. Але я сказав ні. Then he offered me a position in their board. Після цього він запропонував мені позицію. They started to offer me more pay. Вони почали пропонувати мене більше зарплатні і так If далі. I could at least stay for 1 year before I left. Можливо, вони пропонували, може я там рік можу залишитись ще. If there is something I'm grateful for today, І єдине, за що я дуже вдячний, is that I was able to resist. це те, що я міг втриматись в той момент. Because God needed to teach me something. Тому що Бог, він мав навчити мене дечого. And what he taught me that year І те, чого він навчив мене в той рік, is that no matter how much I thought I was able to do, що неважливо, скільки я думав, я можу зробити. I had nothing to give. В мене не було нічого, що я можу дати. It's all about him. Це все про Бога. It's not about me. Це не про мене. After a year, І через рік I was destroyed. я був There was no youth work. розчавлений, в мене там I не didn't було, have faith in myself в мене не anymore. було більше віри в себе. Everything was wrong. Все було неправильно. And then a guy called me and said, Helge, І після цього там один хлопець подзвонив мені і сказав, I had resigned my job.
Я звільнився з роботи, because my job with the potato thing stopped. тому що моя робота, вона зупинилася з So I had to картоплею. resign my job in the church. Мені треба було також звільнитися з церкви. I called a friend. He would come down and pick me up. Я подзвонив другу, щоб він приїхав і He would забрав drive to мене. Denmark and pick me up, take me home. Він приїхав в Данію, забрав мене I didn't have додому. money to pay him for transportation. В He мене did it for me. не було навіть грошей заплатити йому, щоб за те, що він 4 days before I go home, І через декілька днів я приїжджаю додому, a leader of a mission organization called me. і лідер місіонерства дзвонить He мені. Helge, we need somebody to do some jobs. І він дзвонить і каже: Хельге, нам потрібен хтось, хто може деяку роботу Can виконувати. you come here and stay here? Можеш приїхати і залишитись You're тут. not going to travel around preaching, Тобі не треба буде їздити проповідувати. but we think you are the right man. Ми думаємо, що ти правильна людина для цього. Maybe it's going to be boring for you, Можливо, це буде скучно для тебе, but we think it's going to be good for you. але ми думаємо, що це буде добре для тебе також. So I said, yes, when are we talking about? І я сказав: да, добре, коли треба мені там бути? And he said, can you start Monday? І він сказав: починаєш з понеділка. You know, God was there Бог був вже там for 6 months. 6 місяців. These ladies in the office, they were caring for me. І жіночки в офісі, вони так Showing me піклувалися. love. Вони показували свою любов до мене. Teaching me again how much God actually loved me. Бог навчив мене, як Бог любить мене And I was через able них. to see that God was in all of this thing. І я бачив, що Бог був зі мною на всьому цьому шляху. And then I could start go preaching І again. після цього я знову And reaching out again. міг їхати і проповідувати, It's досягати about людей. decisions. Це про вибір. We make decisions. Decisions make consequences. І ми приймаємо вибір, і ці вибори, вони мають послідствия. God has not called us to sit and wait for big miracle, big thing to happen. Бог не покликав нас, щоб у нас були великі чудеса, щось велике ми He робили. has an open door. У нього є відчинені And двері. he says, come here. І він каже: заходь, Walk with me. іди зі мною. I have a plan for your life. У мене є план для твого I want to життя. use you to reach out to your neighbors. Я хочу використати те, щоб ти досягав I своїх have made сусідів. you the way you are. Я зробив тебе таким, який ти є. Because the people around you Тому що люди навколо тебе, need somebody like you. вони потребують когось, як ти. That's the way they can see me. Це те, як вони бачили мене. Through you. Що як люди можуть бачити мене, Бога, через тебе. I'm so glad that I am not something special. І я так радий, що я не якийсь That унікальна I can be an людина. ordinary man. Що я можу бути звичайною людиною, That can just be a friend. який може бути просто другом, And is able to share the gospel. який може просто ділитися And at the Євангелієм. same time I can love my neighbors. І в той же самий час я можу любити своїх сусідів. My neighbors that they were a little scared when I moved in. І мої сусіди, вони були трошечки налякані, коли я Because I заїхав. look different. Тому що я виглядав трошечки іншим. I play different music. Я грав іншу музику, And they were scared. і вони були трошечки They were налякані. afraid of parties. Вони не були налякані через But there вечірки, is no alcohol in my home. але в моєму дому не було ніякого алкоголю. There is no smoking in my home. Не було куріння в моєму домі. And then they heard I was a Christian. Але після якийсь час вони почули, що я And that scared them віруючий. as well. І це також налякало їх. But now that is okay too. Але зараз все нормально. Now they follow me on Facebook. Зараз вони підписані на мене в Фейсбуці. Now they ask me about Jesus. Зараз вони питають мене про Ісуса. Not because of me, because of him. Не через мене, але через But Бога. I am able to be his light. Але я маю можливість бути Його світлом. In some way that I don't always understand. Якимсь таким шляхом, який я не завжди розумію. When I do his will, Коли я роблю Його волю, in some strange way I reflect something of him. якимось дивним чином я відображую Його. And it's not about my І feelings. це не про мої відчуття. It's not something mysterious that happens. Це не щось таке містичне, що It's відбувається. just something he does. Це щось, що Бог робить. Most of the time I don't have an idea what's going on. Більшість часу я взагалі не розумію, що I just try відбувається. to read my Bible Я просто намагаюся читати Біблію and do what he tells. і робити те, що він каже. The best I can. Найкраще, що я можу. My Bible tells me Моя Біблія, вона каже that мені, we have all sinned
що ми всі згрішили. We all deserve punishment. Ми всі заслуговуємо None наказання. of us are good enough. Ніхто з нас недостатньо хороший. We can fix our bodies. We can use plastic. We can use silicone. We can use whatever we want. Ми можемо що завгодно робити своїм тілом, використовувати силікон і все We can інше. try to look perfect. Ми можемо намагатися бути ідеальними, It won't change anything. але це нічого не змінить. It's just fake. Це просто фейкове все. But God, Але Бог, He forgives. Він And прощає. He said, I have called you. І Він каже, я призвав тебе, I have chosen you. я обрав тебе, I love you. я люблю тебе. The door is open. І двері вони Come in відчинені. here. Заходь. And I will use you Я буду to використовувати reach тебе, out to my щоб world. досягати до мого світу. And you think, how can I do І that? ти думаєш, як я можу зробити це? I am not good enough. Я недостатньо I don't хороший. have В мене experience. немає досвіду. I am not prepared. Я не підготовлений. And that's so true. І це так правда. You are right Ти правий in everything. у всьому. You are not good enough. Ти недостатньо хороший. Neither am I. І також і я такий. You are not prepared. Ти не I підготовлений. am not either. І я також не Oh, підготовлений. you're not educated enough. Ти, може, немає в тебе Most of you are better образування. educated than me. Можливо, хтось з вас має краще образування, ніж я. But it's not about us. Але це не про нас. It's about Him. Це про Бога. He is the one. Він той. And so He tells us, І Він go каже out. нам, іди. In Hebrew, we're going to end with this. І ми будемо закінчувати. Hebrew 11, it's the chapter of faith. До Євреїв, 11 глава. Це глава про віру. Oh, let me find it. Actually, you could just 7. Hebrew 7, 11. 7, 11, I think. 7. 7 глава. No, we have to be 11, 7, yes. I wrote wrong. There Це ж we go. таки Yes. 11 глава, 7 вірш. Yeah. Вірою Ной, як дістав був об'явлення про те, чого не бачив, побоявшись, зробив ковчега, щоб дім свій спасти. Нею світ засудив він і став спадкоємцем праведності, що з віри вона. When Noah started to do what God told him to do, Коли Ной почав робити те, що Бог сказав йому робити, he felt that God called him to do something that was impossible. він відчував, що Бог призвав його до чого, що неможливо зробити. Ridiculous. Про щось дуже смішне, Impossible. неможливе And stupid. і таке глупе. A huge boat on the top of a mountain. Величезна лодка на горі. Who would do that? Хто буде робити це? When Noah started to do what God told him to do, Коли Ной почав робити те, що Бог сказав йому робити, he would live 30-40 years він жив 30-40 років, working on this project працюючи над цим проектом, without knowing не знаючи, if it would start to rain. чи почне дощ іти чи ні. That's a step of faith. Це був крок віри. That's a decision. Це було рішення. When I die, Коли я помру, if nothing happens, якщо нічого не відбудеться, I have lost nothing. я нічого не зробив. І досі я роблю все, що я можу, щоб слідувати за всім, що Бог каже через своє слово. Іноді це може бути дивно, іноді я відчуваю, що це не має ніякого сенсу. Але це не про мене, це про Бога. Ной так багато років він працював. І так багато років люди сміялись над ним. І казали, наскільки він нещасний. І як неможливо те, що Бог сказав йому це робити. Але в той день, коли Бог він зачинив двері, нарешті він радів. Він поставив всі свої карти на одне. І він очікував, що це правильний вибір. Через два дні назад я побачив в новинах жахливу просто атаку в Одесі.
Дуже багато людей померло. Дуже багато людей, які страждали. Для багатьох людей двері вони були вже зачинені 2 дні тому. Їх можливість щось вибрати вже закінчена. Для нас ми досі маємо можливість обирати. Не тільки, щоб отримати Ісуса. Тому що більшість з нас, ми вже прийняли Ісуса в своє серце. Але є дещо ще щось. Дуже багато людей, вони на вулиці, як в час Ноя. Вони вірили в Бога, але просто не хотіли служити Йому. Мій Бог в моїй Біблії. Я не знаю, яка у вас Біблія, але в моїй Біблії. Ісус каже, я був голодним, і ви дали мені їсти. Я хотів пити, і ви дали мені води. Я боявся, а ви захистили мене. І люди, які говорять до нього, вони кажуть, коли це було? Ми ніколи цього не робили для тебе. А Ісус каже, те, що ви зробили для малих цих, їх мотивація, коли вони піклувалися про людей, це не те, щоб зробити щось для Ісуса. Їх мотивація була просто піклуватися про людей. Це не просто про те, як показати, які вони класні. Це вони просто піклувались про людей. Чиста мотивація. Любов. І Ісус бачив це. І Він сказав, так, це для мене. Ви можете заходити. І після цього Він сказав всім іншим. Я був голодним, але ви не накормили мене. Я хотів пити, ви не дали. Я був в тюрмі, ви не піклувалися. Я хворів, де ви були? Вони сказали, коли? А Він сказав, те, що ви не робите для цих найменших. Але якщо ми б знали, що це ти, Ісус, ми б зробили це. Але це так егоїстично. Але Ісус, Його не хвилює таке. В моїй церкві молодіжний пастор в минулому. Іноді він приводив нових людей в команду. І це була частина його учнівської програми. І він завжди шукав людей, які служать. Він шукав людей, на яких ніхто не звертає уваги. І до 30 хвилин він запрошує людей. І він запрошує тих людей, які приходять на 30 хвилин раніше, допомагають комусь. Коли тих людей, які коли все вже зачиняється, вони ще досі там. Без того, що хтось їх попросив це зробити. І цей лідер, він брав цих людей і ставив їх в команду лідерську. І він каже, що це дуже цікаво наблюдати. Тому що коли я роблю це з новими людьми, я вивожу їх вперед, і ми благословляємо їх. І через декілька місяців я бачу так багато молодих людей, які намагаються служити, коли вони знають, що я можу це бачити. Їх мотивація – це не просто, щоб служити, але щоб отримати позицію. Це дуже грустно бачити таке. Тому що Ісус, Він знає, яка наша мотивація, коли ми кричимо на наших сусідів. Яка наша мотивація, коли ми відвертаємося від людей? Тому що призвав нас Ісус для того, щоб призивати людей, приводити їх до себе.
І в мене немає нічого, що дати. Я знаю. Але це той момент, коли Ісус може давати. У мене є дом, будинок. Це не найкращий будинок в місті. Дуже далеко від мене, але це мій дом. В моєму будинку в мене є диван. В моїй залі, і в мене є також великий такий стіл для обіду. І на цьому столі може сісти 10 людей. І є місце для 10 людей на моєму дивані. І в мене є найбільший гриль, який можна тільки купити. І я 2 рази на тиждень найменше запрошую людей додому. Тому що я хочу запросити людей до себе вдома. Моє життя – це не найкраще місце. Це чоловіче таке місце. Там немає жінки, яка там живе. І якщо жінка туди, вона побачить, що там не вистачає. І декілька людей, вони приходять і кажуть, та тобі треба жінка, щоб вона тут щось наробила. Тобі треба там з кольором щось. Може, подушечки там докупити. А, можливо, там такі ці растіння, які вже наполовині мертві. Мене це не хвилює. Я чоловік. Мене не хвилює. Мене хвилюють відносини. Я відкриваю свій дом, і ми можемо бути разом. Ми можемо мати відносини. І я приводжу людей к Богу через це. Я благодарен, що я можу використовувати те, що в мене є, щоб благословляти когось. Тому що Він сказав мені, що це моя відповідальність, щоб використовувати те, що я маю, щоб змінювати цей світ. Я просто Його інструмент, я просто Його представник. Я зайшов в ці двері, і я намагаюся, щоб мої друзі зайшли зі мною. Іноді я такий строгий. І це моя остання спроба. Я намагаюся бути таким дуже м'яким, підбадьорувати людей. Я намагаюся таким заманювати їх якимись цукерками, як з м'ясом з котами. Я намагаюся зробити все, щоб люди зайшли. І це те, до чого призвав нас Господь. Щоб ми не думали дуже багато про себе. 2 дні тому я говорив з одним чоловіком. І він сказав, я приїхав з фронту. Я вбив так багато людей, що я почав використовувати дуже тяжкі наркотики. А зараз я не можу там бути вже. Я вже тепер наркоман. Я тепер вбивця. Як ти можеш сказати, що є надія для мене? І це таким же образом є надія для мене. Це те, що Ісус зробив для мене, Він зробив і для тебе. Це був моя відповідь просто. І вчора Він сказав, да, Ісус, я хочу слідувати за тобою. Якщо б я не поговорив з ним, що би сталося? Хто би поговорив з ним? Якщо я не буду говорити з моїми сусідами, хто поговорить? Якщо я не хочу йти, хто буде? Якщо ти не підеш, хто піде? Хтось інший? Але хто? Бог призвав нас. Він призвав тебе. Не робити те, що ти можеш, але робити те, що Він хоче, щоб ти робив. Він хоче, щоб ти построїв ковчег. Можливо, не з дерева,
Але з того, що ти можеш думати, що неможливе. something that's way beyond your educational level, Щось, що за межами твоїх можливостей. way beyond your imagination, Щось за межами твого уявлення. it's going to be evidence of how he worked in your life. Але це буде свідчення його роботи через твоє життя. Change your neighborhood, Той виклик, який він кидає, змінювати твоїх сусідів, впливати на твоїх сусідів, the people you meet. людей, яких ти зустрічаєш. We love to listen to the story, І нам подобається слухати історії. but God hasn't called me to listen to stories. Але Бог не призвав мене, щоб я слухав історії. God hasn't called me to listen to testimony. Бог не призвав мене слухати свідоцтва. He called me to share testimony, Він призвав мене ділитися свідоцтвами, to be his testimony. бути його свідоцтвом. Це те, що він зробив і для вас. Doors about to close, І двері, вони скоро зачиняться для цього світу. and we all have opportunity to run in, І ми всі маємо можливість забіжати. but we have also an opportunity to bring. Але ми також маємо можливість привести з собою людей. It's our choice, Це наш вибір. and it's more than that, it's our responsibility. І це більше навіть, це наша відповідальність. Maybe the price seems to be high Можливо, ціна дуже велика. because you're not going to see what you get Тому що ми не бачимо завжди, що ми отримуємо. before you have paid the price. Перед тим, як ми платимо ціну. That's how God works. Це то, як працює Бог. But if you pay the price, Але якщо ми платимо ціну, I can promise you, я обіцяю вам, you won't get the small piece of meat ви не отримаєте маленький шматочок that's м'яса, totally overpriced. який дуже завишеною ціною. That's how the devil works. Це те, як працює диявол. He gives you some nice things, Він дає тобі щось таке красиве, and afterwards you see that this is bad. але після того, як This price is як ти бачиш ціну, ти розумієш, що вона дуже велика. just when you finish Коли ти закінчуєш їсти це м'ясо, і тоді ціна має бути заплачена. Слідуй за Богом, читай Його Слово і роби те, що Він каже тобі. pay the price Заплати ціну, and receive what а потім отримай те, за що ти заплатив. the price will never І ти будеш бачити, що ціна, вона невелика. Павел, I love it. мені дуже подобається. Tells about how many times he got whipped. Як дуже багато разів його били. Terrible way. Жахливий How many times he got способом. stoned. Стільки багато разів його закидували камінням. And it's like nothing. І це було б ніщо. It's like, oh, I got whipped so many times. О, він, I got stoned so many він пише, times. просто от стільки разів мене закидували камінням, просто там перечисляє, скільки разів це було. It's like nothing happened. І він такий, наче нічого і не сталося. You've been whipped that much. Але якщо б вас стільки раз били, How long time will it take before you can sleep on your back again? скільки б часу треба було, щоб ви знову змогли спати на спині? When you sit, how long time does it go before you can rest to something? Скільки часу пішло б на те, щоб ви могли просто відкинутись назад? Time will it go before you Перед тим, як ви змогли б надіти якусь футболку, we don't talking about days. ми не кажемо про дні. And then many times І це дуже багато разів ставалося з ним. when he was stoned so much they thought he was dead. Коли його закидували камінням, що він думав, що він вже був мертвий, як це боляче. And still І досі he felt the price він відчував цю ціну, яку він заплатив. wasn't too bad. І він відчував, що це не було так погано. He said, man, I'm going to continue І він сказав, я буду просто продовжувати, because what I got тому що Бог, is worth so much more. любов Божа, вона так набагато цінніша. There is something I have. Є дещо, що я упустив. There is something I have yet Є дещо, що мені треба ще пережити. in God's love. Божу любов. І я молюсь. І я молюсь, щоб ми разом могли це переживати. Те, що Бог має для нас. But we have to be like Paul. Але нам треба робити, як Павел. We have to walk out of our comfort zone. Нам треба виходити з нашої зони комфорту. We have to put ourselves in a place where we don't have control, Нам треба ставити себе в місце там, де ми не маємо контролю. where we trust God that He's. Де ми довіряємо Богу, що Він має весь We have контроль. to start making plans so
Нам треба перестати робити такі великі плани. that we are not able to finish them. Треба робити такі плани, які ми думаємо, що ми навіть не можемо їх закінчити. Where if God doesn't do the job, І де ми розуміємо, що якщо Бог тут не вступиться, total failure. це буде просто провал. Imagine Noah Уявіть Ноя, if the rain didn't start. якщо б дощ не почався. People will remember him to this day, Люди б пам'ятали його до цього дня. laughing at him. Просто сміялися б з нього. Але це не так, як було. We remember him. Ми пам'ятаємо його, тому що він слідував за Богом. Lord, thank you for this day. Боже, дякую тобі за цей день. Thank you that you are here together with us. Дякую за те, що ти тут з нами, Бог. Thank you that you love us. Дякую за те, що ти любиш нас. And we don't need to doubt that. І нам не треба сумніватися в цьому. But I pray, God, Але я молюсь, Бог, that you will help us in our weakness щоб ти допоміг нам в наших слабкостях. so that we just don't follow influencers, Щоб ми не слідували за інфлюенсерами, Бог. but that we can start looking at the real heroes. Але щоб ми почали дивитися на істинних героїв. God, let us be inspired and follow those that are willing to pay the sacrifice. Бог, Pay the price. дай нам надихатися тими людьми, які правда платять ціну. Not the one that eat the good dishes. Не тими, які їдять гарні страви. Not the one that fly the nice plane. Не тими, які літають на гарних літаках. But God, Але- let us get inspired to follow those that are in the trenches. Але Бог, дай нам надихатися тими людьми, які знаходяться в окопах. They are the reason that we know you. Вони причина того, що ми знаємо I тебе. pray for them, Lord. Я молюсь до тебе, I Господь. pray for the defenders. Я молюсь за наших I pray захисників. for the fighters. Я молюсь за тих, хто сражається. And I pray, God, І я молюсь, Бог, that you help us and guide us щоб ти допоміг нам і наставив нас, so we can be put within that their group. щоб ми могли підтримувати їх, So we Бог. can be seen as one of them Щоб ми нас могли бачити як одних із них in your eyes. в твоїх очах, Бог. Амінь.